Андрію Михайловичу. Усім дуже цікаво, ну принаймні мені особисто точно, що ви збираєтеся утнути зараз зі своїм конкурсантом? Сейчас виходить чоловік на сцену. От ви знаєте, я коли приїжджаю, це дуже рідке качество в нашому світі. Вижу з ним, мені одразу виникає улыбка. От я не знаю, як буде построєний наш розговор. Что будет после моего вопроса, какие будут ответы? Девушка в красном, не шарудите этим плакатом. Фанатки. Так, так. Готовятся. Будь обережна, Андрій Михайлович може сказати, тому стій тихо, краще. Я всегда улыбаюсь, когда вижу его. Он, конечно, переживает, все время мне каже, Андрій Михайловичу. Очень несложно догадаться, кто выйдет на сцену. Гордость, гордость селища Бортники. Бортникам привет. Тратим деньги на голосование. На сцене Петро Герасимів. Петя, мы с Олегом Анатольевичем справились со своим заданием, а тебе я предлагаю проявить лидерские качества и провести занятия по йоге для своей категории. Удачи! Йога? Ничего себе! Хлопцы! Хлопцы, я сейчас буду проводить урок йоги. Хочу будет на 16 товаров, да? Главное сказать и оп, и оп. И оп, папулечки, а что мы тут делаем, а? Да ну его! А ну что? Что ты? Хочешь меня снять? Давай я тебя сниму. Давай, бибой. Ничего себе. Покажи пятки. О! Ванечка, тебе помочь? Да сейчас я, надо же сообразить мозгами. Давай, сообрази. Это, конечно, не попа, как у Ким, я вам скажу. Добрый день! Добрый день. Боже, как ты рубашка, наверное, дорога? 9 гривен, я ее бачу в секонд-хенде. Та-та. Звідки ви знаєте, що секонд-хенд рулить? Він наскільки відвертий, наскільки такий, як книга відкрита. Дуже цікаво, що цей раз Петя буде співати, як він нас буде здивовувати. Чесно, постепенно починає як-то так приобретати форму, да, і уверенність, і він в цьому купається. Скажи, а що батьки сказали твої? Мої батьки просто... В захваті? Не то, що в захваті, гордиться ціле село. Алло, привіт, батько. Привіт, Валя. Як ви там? Як село? Готовий, Петя. Ви не переживайте. Я працюю над собою, щоб бути гідним і достоїн. Настенко, ми тебе всі любимо, переживаємо, підтримуємо. Ну, це більше мотивує тебе, більше тебе натхнення приходить. Якось, коли бачиш рідні очі, ну, блін, це так приємно. Я хочу, щоб ціла Україна побачила, який в них син прекрасний. І вони мають цим гордитися. Петро Герасимів. Мера мав гребець у дзірозе цар, замбах із Твері. Ту Мелхізбері, ту все в Діаноб, Майдан в Вері. Мера мав гребс, варда бісухва, хаха, що спері. Авда сінгера, туда манатлес, ходами з гвері. Чи то грітто, чи то магаліто, да. Чи то грітто, чи то магаліто, да.
Чем из Сингера, амзе мам халкма, амзе цам шоба. Роца уверивар, шоридан матбокс, чем и бавшвоба. Роца уверивар, шоридан матбокс, чем и хедау. Дау кит хават, гуш лише модис, пару лисевда. Чито грито, чито маргарито, да. Чито грито, чито маргарито, да. Мера мав герец, от сі роздесах зампах із твері. Туменки з мері, клав сі вам лоб, майця у мері. Мера мав герец, варда пісут хва, хаха чо спері. Дав кіт хават, гуш ліше модіс, пару лісевда. Чито грито, чито маргарито, да. Чито грито, чито маргарито, да. Гамарджоба Генацвалі! Може тобі ще й чачин налити? Не помішало би. Не помішало би. Так. Петро, ну розкажи нам всім, як тобі працювалося на сцені з такою кількістю людей? Мені здається, їх набагато більше, ніж у сьому селі Бортники. Це такі відчуття дуже приємні. Я так би повернувся в родину. Я колись працював, раз співав з симфонічним оркестром. Це так. Такий прилив енергії. Просто бомба. Настю, сподобалось тобі? Мені сподобалось. Слухайте, ви знаєте, я прийшла на репетицію до своїх учасників. І там так жарко, ви навіть не уявляєте. Ось у нас закінчилась репетиція, і я просто вилетіла пулею з цього кабінету. Ось, і вже було дуже пізно, і нікого не було. Ну, мені так здавалося. Я вилетіла і так прямо так, як це, підняла кофту, тому що мені дуже жарко. Я навіть не пам'ятаю. Було там видно, лівчик чи ні. І тут сидів Петро, і не розгубив. Він був в прямому ефірі, не розгубився, і давай мене знімати. Такий бешкетник, Петро. Скачай на флешку свою пам'ять нам. Ви уявляєте? Петро, мені дуже подобаєшся ти, твій голос, він нереальний. Дійсно, мені здається, що ти просто природжений співак. Тобі треба виступати, йти далі, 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 і навіть після шоу не кидати цю справу. Тому що ти, як це, справжній співак. Я не знаю, чи він дійсно справжній співак, але те, що він найфартовіша людина в нашому проєкті, це точно. Дмитро. А чому він найфартовіша людина? Настю, може, розкажи, я щось не знаю? Розкажи Дмитрові ще раз цю історію. Тобто, що він знімав Настю? Чому? Так. Ну, практично голу Настю просто знімав він. Ти не зрозумів, так? Я просто... Я якось цей факт не считав. Так, знаєш, я так зробила так светер, і мені здавалося, що нікого немає. Mm-hmm. І Петро так спокійно, о... Класно, зараз в мене буде і підписників. Така ти ж й Петро. З 1 січня Петро в кожній хаті. Якщо зробити так, він такий о-о-о. Петро мем. А якщо серйозно, то дійсно, Петро, ви розійшлись вже серйозно на проєкті. Але знаєте, от все ж таки це дуже класна пісня, але воно з трьох нот. По суті, да? Три ноти в куплеті, три ноти в приспіві. І відчувалося, що вам важко, знаєте, з вашим знаменитим баритоном там себе якось почувати добре. Знаєте, таке було відчуття, як ніби дуже швидка Феррарі їде по такій вузенькій сільській дорозі. Але вам вже нема куди... Їде!
їде. Повзе, окей, летить, летить, да, низько летить. Але вам нема вже куди відступати, тому що зараз ви як той Міміно у кіно, який був суперзіркою свого аула, тому що вмів літати на вертольоті. А ви зараз суперзірка в своєму місті і для багатьох людей теж. Тому відступати не можна. Тільки вперед. Дякуємо. Олеже? Все класно. Петро, все класно. Для мене так здалося стримано дуже. Але я розумію, ти просто відповідальна людина. І боявся порушити оцю всю картинку. І мені абсолютно все сподобалось. Чому були круті рухи? Так, так прикольно, Петро. Я чекав оцього моменту, чи то гри, то да. І оп. І коли почалась пісня, дивився я на тебе, я відразу розумів, що все буде добре. Номер буде крутий, тому що воно тобі дуже пасує. Ці брови, це як ти стоїш, показуєш себе, все. Але, звичайно, це було складно в тому плані, що тобі потрібно було тримати себе в рамках. І тут буквально цими нюансками маленькими можна себе багато-багато показувати. В цілому мені дуже-дуже сподобалось. Дякуємо і вам, Андрію Михайловичу. Я вообще считаю, что вот, Петя, ты с оркестром, вот как вот огранка для нашего такого бриллиантика из бортников. И мне кажется, очень вот эта вся история красивая. Я увидел свои ошибки. Вот я тебе думаю, тут я дурак. Не подсказал несколько моментов, что все-таки было к финалу развитие. Но это уже вопрос ко мне. А так ты справился. И вообще, я считаю, выучить... И английский это понятно, но грузинский язык, то за неделю, я считаю, что он вообще герой. Молодец. Дуже видно, що Петро хвилюється, коли слухає наших суддів, але ще більше він хвилюється, коли очікує на вашу підтримку. Тож давайте не будемо робити так, щоб він хвилювався. Шановні глядачі, підтримайте Петра. Надсилайте смс текстом 02 на номер 7766, а також заходьте у телепортал і там голосуйте безкоштовно. Лінії відкриються після останнього виступу сьогодні. Тримайся, Петре. Це був Петро Герасимів. У нас є повідомлення від наших шанувальників у соціальних мережах. Я люблю X-Factor просто за біднякова Андрія Олександровича, ну і за кудряшки Шурова. Ось таке повідомлення. Wow. Пише Анастасія Альбекова, місто Семенівка, Чернігівська область. Настю, цьом тобі, я плачу!